Напередодні вторгнення Росії в Україну запоріжанка Наталія Філатова готувалася до виставки-ярмарку, яка мала відбутися 8 березня в обласному центрі, де жінка презентувала б вироби з мила. Працювала над мильними композиціями щодня і спала по декілька годин, оскільки миловаріння – це хобі. А окрім цього, запоріжанка працювала на двох роботах. 24 лютого родина Наталії прокинулася від звуків вибухів, що почалася повномасштабна війна. Не усвідомлювала, але задля безпеки вирішила з сім'єю переїхати на певний час до батьків у село Таврійське Запорізького району. Перше, що я почала збирати, це своє мило. Ну і не тільки перше, я в принципі взагалі все, що зібрала, це всі свої матеріали, всі вироби, заготовки, які я готувала дуже довго, декілька місяців до виставки, то я все це, не знаю, майже повзком тягла в машину. Я все забрала до батьків і вже, можна сказати, вночі там перший день розклалась і продовжувала робити мило. Я думала, що там якийсь вибух, зараз все це закінчиться, завтра, післязавтра вже будемо жити, як жили. Але воно все не закінчилось ні в понеділок, ні в другий понеділок, ні досі. Тому не знаю, ще скільки часу побули батьків, ще їздили додому, я то все мило возила з собою. Наталя згадує, сподівалася, що в селі буде безпечніше і спокійніше, тож по приїзду продовжила виготовляти композиції з мила. Потім, коли в селі вже було не дуже, ми вже кілька ночей спали в підвалі. Ну, чесно, найбільше дитинами переживала. Як багато дорослих, у кого немає таких маленьких дітей, позалишали вдома і до сих пір сидять в бомбосховищах і ночують в підвалах. Ну, мене дуже тяжко, то дитина переживала, ну, вона досі неадекватно реагує на літаки, на салюти. Коли і в селі стало небезпечно, вирішила поїхати до Львова. З собою взяла всі свої вироби, інструменти, матеріали тощо. Вибухи наче переслідували родину миловарки, бо коли приїхали до Львова, то також були влучання ворожих ракет по місту. Відтак вона із дочкою та котом виїхала за кордон. Обрали Хорватію. Ми любили подорожувати, і Хорватія то була наша наступна ціль як туристів. Ми дуже хотіли побувати цією родиною, і вже я виписувала собі місця, які хочу відвідати. Ну, коли, як то так, в кавичках, вибирали, куди ж нам поїхати, я ніколи не планувала своє життя в іншій країні, тому що я хотіла жити своїй. В Хорватії перший прихисток їм надав Червоний Хрест, а потім прийняв та поселив в своєму будинку один із місцевих жителів передмістя Загреба. Плакати хочеться. Не знаю, чомусь весь час тримаюсь, щоб не плакати. Мабуть, місяць чи два взагалі я не фарбувалась. Я просто плакала кожен день. Ну, я стараюсь так, щоб донька не бачила. Коли з батьками балакаю, стараюсь їх підтримувати. Кожну ніч прокидатися, дивитися, чи вони були на зв'язку, чи не були. Кожен ранок чекати того дзвінка. Ну, я вважаю, що мені гріх жаліти. У мене всі живі, здорові, ще і будинки є. Через певний час Наталя зрозуміла, що не може і не хоче сидіти без діла, тож почала шукати волонтерів, які зможуть їй привезти з Запоріжжя матеріали для виготовлення виробів із мила та інструменти, а також почала наповнювати сторінку в одній із соціальних мереж. В Хорватії взагалі такого ніхто не робив, взагалі. І люди не могли повірити, що це взагалі можливо. Писала в соціальних мережах, знайшлись волонтери, да, як чоловік передавав до Львова посилку, і з Львова привозили сюди. Потім одну посилку Укрпоштою, другу посилку через перевізника, через волонтерів. Коротше, ну, десь за кілька тижнів я вже зібрала все, що мені було треба, щоб почати. На новому місці господар допоміг обладнати Наталі майстерню в гаражі, а сусіди – знайти необхідне для виготовлення мила та вивчати мову. Згодом, за порадою сусідки, також почала готуватися до місцевих виставок-ярмарок. Взагалі, мені хотілося робити тільки в українському, в якомусь національному стилі. Не знаю, чому перші кілька букетів – це було все жовто-блакитне. Жовто-блакитне – все мені, ну, взагалі якось не дивилась на рожеві, на... Не знаю, на
Львові, саме жовто-блакитний, була ідея зробити все жовто-блакитне. Я хотіла, щоб мій стіл відразу за кілометр було видно, що то з України. Хобі, яке було мирне життя, зараз – засіб порятунку, оскільки допомагає і морально, і фінансово. Спочатку мені здавалося, що люди це купують, бо вони хочуть мені допомогти, як українці, як біженці. Ну, я, знаєте, ну, я не хотіла з цього щось, ну, говорити, я біженка, купіть у мене там, або... Ну, потім я ж взагалі перестала, я була на виставці у Загребі із своїм милом. Спочатку написала табличку «Мило, ручна робота із України». Потім помітила, що люди якось дивляться з якимось, не знала, співчуттям. Ну, я розумію, що це нормальна реакція. То, ну, я не дуже так хочу, щоб мене там жаліли, через жаль скупували. То я тоді прибрала ту лінію, що з України. Ну, не за те, що мені там соромно, просто я хотіла подивитись, чим справді це цікавий мій продукт. Наталя вивчає смаки хорватів і хоче створювати нові мильні композиції. Але майбутнє дуже не планує, бо щодня чекає на повернення додому. Ніколи не думала, що я буду біженкою. Ніхто не думав. І такий сором, теж весь час я багато читаю в соціальних мережах, як люди пишуть про це відчуття сорому. Так, да, завжди якось... Не знаю, особливо, коли якось все добре, пташки співають, і там квіти квітнуть, і ти так наче на секунду здається, що все добре, і потім оце відчуття сорому так охоплює, думаєш, ну як тобі добре, а людям там не добре зараз, а люди там гинуть. Наталя вчить хорватську, а також шукає можливості відправляти свої вироби і до інших країн Європи, аби про українців пам'ятали. Маргарита Галіч, новини на Суспільному, Запоріжжя.